Знову на чергову сесію винесло питання децентралізації, і хотів би знову повторитися, що депутатським корпусом було одностайно підтримано внесення в перспективний план формування територіальних громад, і депутатський зал одностайно підтримав цю ініціативу. Цього року знову з'являться нові громади, і вже з 1 січня вони перейдуть на прямі міжбюджетні відносини. Сподіваємося, що весь цей процес пройде якісно, і мешканці, які будуть в цих громадах, отримають більш якісні послуги, на що, звичайно, і спрямована дана реформа.